історії, маленькі близнюки. Так! Як щодо Джека і бобового дерева? Ідеально! Джек жив на маленькій фермі, робив свої домашні справи. Одного дня його мама зрозуміла, що в них закінчилось насіння. Що ж нам робити? Що ж нам робити? Нам треба більше грошей для насіння і їжі. Джек, іди до міста, щоб продати корову. І Джек пішов з коровою, в місті зустріли чоловіка. У мене пропозиція для тебе є, купи бобів магічних. Магічні боби, що роблять вони? Посійте їх і вони виростуть. Поклади їх в землю і через день вони виростуть до небес. Джек продав корову чоловіку, боби поклав у карман. Прийшов додому, показав їх мамі. Що ж нам робити? Дурненький хлопчик, непогані боби. Мама засмутилась, так само як Джек. Він викинув боби на траву. Зранку він побачив бобовий стовбур, зелений і високий, що здіймався до неба. На це стебло треба залізти. Він ліз і ліз, і ліз іще через хмари і побачив двері. Подивись на цей замок, такий великий. Цікаво, хто тут живе? Потім двері відчинилися. Велетенська жінка була всередині. Подивилася на Джека і помахала йому. Я зроблю тобі поїсти. Вона приготувала сніданок, але за дверима був велетень. Фі-фа-фу-фо, я чую маленького хлопчика. Джек злякався і утік, та забрав собою золото. Він спустився вниз і дав монети мамі. Наступного дня він поліз до хмар, знайшов золоте яйце у замку зверху. Фі-фа-фу-фо, я чую маленького хлопчика. Джек злякався і утік. Він схопив золоте яйце, він спустився вниз по стовбуру і віддав яйце мамі. Наступного дня він виліз на хмари, арфу золоту знайшов у замку. Фі-фа-фу-фо, я чую маленького хлопчика. Злякався і утік, але велетень за ним побіг. Він зліз по стовбуру дуже швидко та зрізав його. Тепер у Джека було багато золота, вони були дуже багатими. Джек і мама жили щасливо, після цього дуже щасливо. Джек та бобове дерево! Кінець! Єй!
Джон, брате Джон, ранком дзвонять дзвони, ранком дзвонять дзвони, дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон. Чи ти спиш, чи ти спиш, брате Джон, брате Джон, ранком дзвонять дзвони, ранком дзвонять дзвони, дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон. Сніданок чекає, брате Джон, брате Джон. Ранком дзвонять дзвони, ранком дзвонять дзвони. Дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон. Він прокидається, брате Джон, брате Джон. Ранком дзвонять дзвони, ранком дзвонять дзвони. Дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон. Ранком дзвонять дзвони, ранком дзвонять дзвони, дінь-дінь-дон, дінь-дінь-дон. Мені треба бігти у кролячу нору.
Лиса впала, в кімнаті було повно дверей. Вона знайшла ключ на столі, відкрила двері і подивилась. Ух ти, так гарно! Там сад, але я не влізу в ці двері, так нечесно. Аліса знайшла пляшку з написом «Випий мене». Вона випила і стала маленькою. Вона зменшилась і пролізла в двері. І тепер на неї чекали пригоди. Ось гусі на великому грибі. Цікаво, чи вона дружелюбна, чи груба. Привіт, Алісо, нарешті ти тут. Я мудра гусінь, давай поспілкуємось. Ти дуже гарна, ти дуже розумна, але стережись королеву чир. Стерегтись королеву? Я можу це. О, дивись, тут великий чеширський кіт. Привіт, Алісо, як твої справи? Мені треба тобі дещо сказати. Всі тут з'їхали із глузду, а значить і ти, але ти не сумуй. Я не думаю, що я божевільна, а хто там сидить із великим капелюхом? Божевільний капелюшник, хочеш чаю? Нам всім так весело, що не бачиш? Я люблю жартувати, я люблю сміятись і танцювати, мій божевільний танець. Ух ти, ух ти, який дивний ти. Не думаю, що я тут залишусь, думаю, піду звідси. Аліса опинилась у зеленому парку. Вона скажену королеву. Я королева Чир, і я хочу пограти у божевільну гру крикет. О ні, о ні, хотіла б я піти. Королева Чир зла, треба утікти. Аліса закрила очі свої, коли відкрила, була біля річки. Потрясла головою, подивилась на річку. У мене був дуже дивний сон. Чи це був не сон? Аліса, в країні чудес, дуже цікава історія. Аліса, в країні чудес, сьогодні в нас весела пригода.